героям слова. Євгеній Холод. І переходимо до розгляду питань. Шановні колеги, стаття 26 регламенту Полтавської обласної ради дає нам час для виступів із суспільно значущих питань, які не потребують прийняття рішень. Щойно мої колеги виступали по тим питанням, які вважали суспільно значущими. Я хочу розказати теж про питання дуже суспільно значуще. Неділю жінка включила стиральну машину, а звідтіля про коронавірус. Включила фен про коронавірус. Я вже не кажу про телевізор, все інше. Ви знаєте, я розумію, що мій виступ не вписується в оцю істерію, в цей шаблон, яку, на жаль, захлеснуло і нашу державу, і керівництво нашої держави поставило, вибачайте, в позу всіх нас, весь бізнес. У вас теж багатьох тут є бізнес. Ну розкажіть, як він коронавірус для вас? Нормально він пройшов чи ні? Я до цього був бізнесменом і через декілька місяців і піду. Так я вам скажу, заборгованість по заробітній платі на тих підприємствах, де я є засновником, про що кажуть декларації, 1,5 мільйона гривень. 300 людей 3 місяці не отримували зарплату. Я нікого не виганяв, не я, а люди, які там займаються. Тому що я розумію, що таке для людини втратити зарплату. Але в мене нема в кого спитати. У керівництво держави я не достукаюсь, тут сидить його представник президента. А що, бізнесу буде хтось допомагати? Чи людям, які втратили роботу? По телевізору розказав президент, що звільняється на 2 місяці бізнес від землі. На місяць звільнили, на місяць не звільнили. Тобі ж податки платіть, людей не звільняйте. А де брати гроші, ніхто ж не каже. То я запитую, чи потрібно було всю країну заганяти в ті умови, де зараз ми не можемо... Ми тільки ось восени зрозуміємо, в яку прірву ми попали. Зараз 300 мільярдів гривень не до державного бюджету. У нас мінус 50 мільйонів за перший квартал. То ви думаєте, це пройде безболісно? Ні, це не пройде безболісно. Оця вся афера, я інакше її назвати не можу, сторіччя, вона задумана тільки для одного, щоб ми восени побігли всі купляти вакцини. По 1000 гривень, по 2, потім з бюджету виділяли кошти і розповідали, що це дуже важливо, це ж життя людей, це ж зараза. Слухайте, колеги, 2008-2009 рік, згадайте свиний грип, ми теж в масках ходили. Я просто хочу статистику, скільки тоді хворіло, скільки зараз хворіє. Чому ми тоді не закривали бізнес і все інше? Чи я зменшую загрозу від коронавірусу? Ні, я її не зменшую. Але я її не перебільшую. А особливо, коли такі наслідки для всіх нас, це стосується кожної людини. І ми про це восени згадаємо. І якщо нас восени будуть вакцинувати, будуть розказувати з телевізорів, скільки треба коштів, щоб купити то маски в Китаї, то тепер вакцину в Китаї, згадайте те, що я скажу. Величезна афера, яка стосується кожного, хто живе на планеті Земля. Хто на цьому наживається? Величезна мафіозна структура, яка називається Всесвітня організація здоров'я. Трамп від неї відмовився, ви знаєте. І був скандал після свинячого грипу, де теж сплошна корупція. Придумали свинячий грип, придумали вакцину, закупили, відмили гроші, на тому закінчилось. Це все придумано для того, щоб декілька сімей в світі. Дякую, більше за тримання. Дякую. Колеги, наголошую, що відповідно до вимог статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування